Ми точно з сім'єю всією зберемося разом. Я хочу побачити свого татка, а також хочу побачити моє рідне місто непошкоджене. Я повернуся до свого глядача. Я поїду по всім куточкам України. Зранку я з посмішкою піду до школи. Зустріну світанок на Трухановому мосту. Я поїду в тур містами України. І поїду в ті міста, в яких ніколи не був. І ми будемо разом збирати гроші і відбудовувати нашу велику світлу Україну.